Я хочу сьогодні проповідувати на таку тему, як насправді збудувати благословенну сім'ю Божу. Як насправді. Ви знаєте, мені дуже подобається, коли ми говоримо практичні речі. Знаєте, я пам'ятаю, колись я давно-давно прийшов до церкви і багато чув теж проповіді про сім'ю. І там говорили, сім'я, в сім'ї, там чоловік має бути головою. Я наслухався всього цього, знаєте, і ти так наслухався, потім приходиш в сім'ю, вивалюєш все це в сім'ю. І знаєте, воно не працює. Ну, вибачайте, але воно правильно, бо воно не є в Слові Божому. Але воно не працює. Але мені завжди хотілося так, щоб слово, яке ти чуєш, воно було таким практичним, яке ти береш, і ти розумієш, що з ним робити. Що з ним робити? Я вам наведу такий простенький приклад. Я пам'ятаю, як ми одружилися, і тоді ще було багато вчень на тему, якщо ти хочеш бути фінансово незалежним, ти маєш просто молитися, і ти маєш служити багато і так далі. Я пам'ятаю, приходить до мене дружина, каже, в нас нема що їсти. Я кажу, так, стаємо зараз на молитву. І ми так, і 36-й псалом, я був молодий, состарился. Господи, вилетіло з голови. Я був молодий, состарился. И не видел праведника, нуждающимся, и потомкам его просящими хлеба. Он всякий день милует и взаймы дает, и потомство его в благословение будет. Я пам'ятаю, друзі, я кажу, треба молитися. А потім, знаєте, пройшов час десь згодом, і Дух Святий почав мене торкатися, так, знаєте, викривати моє серце, бо він каже, слухай, ти мав не молитися тоді, ти мав працювати ще більше. Бо якщо є проблема, ти маєш її вирішувати. Бог, для чого? Пам'ятаєте, коли він помістив Адама і Єву в Едемському саду, що він сказав? Він сказав, ти маєш охороняти, ти маєш працювати тут. А я такий, о-о-о. Тобто, знаєте, ти слухаєш деякі речі, але вони не видаються, вони не сприймаються як деякі практичні речі. Тому в нашій церкві я завжди б хотів, щоб ми будували з вами дійсно практичні біблійні цінності. І сьогодні також будемо говорити про це в розрізі сім'ї. Давайте відкриємо з вами книгу пророка Малахії, 2 розділ, 16 вірш. Малахії 2:16. Що тут написано? Давайте прочитаємо. Бо ненавиджу розлучення, розвід. В цьому перекладі розвід, розлучення. Друзі, це слова Божі. Послухайте уважно ще раз. Бог ненавидить розлучення. Хтось скаже, Бог є любов, він тільки любить. Так, дійсно, друзі, він любить. Амінь. Я на це тільки можу сказати амінь, амінь, амінь і алілуя. Але він говорить в своєму слові, послухайте, хто з вас вірить, що в Слові Божому жодне слово, воно не є зайвим? Хто вірить в це? І в цьому слові ми читаємо, що Бог, говорячи, кажучи про розлучення, відносини в сім'ї, коли чоловік та дружина, вони розлучаються, вони розходяться, сім'я руйнується, Бог говорить дуже чітко, дуже прямо він говорить, я ненавиджу розлучення. Скажіть, будь ласка, як Господь цінує сім'ю? На якому рівні? На височенному. Для Бога сім'я, друзі, це щось нереально важливе, нереально цілісне, нереально єдине, нереально. Воно не може бути, друзі, роз'єднаним. Він говорить ще раз, ненавиджу розлучення, говорить Господь, Бог Ізраїлів, і він говорить далі, і того, хто вкриває насильством одежу свою, промовляє Господь Саваоф, тому духа свого пильнуйте і не зраджуйте. Ви знаєте, друзі, тут ведеться мова не тільки про зраду подружню, коли чоловік з іншою жінкою, або жінка з іншим чоловіком. Ні. Зраджувати, друзі, зраджувати – це той стан, це той момент, коли, послухайте, не коли ти, вибачте за такі, всі ми дорослі, переспав з кимось. Ні. Зраджувати – це той момент, коли диявол посіяв думку, що, а що такого, якщо щось? У той момент, коли ти припинив відноситись до сімейних відносин так, як зробив це Господь, друзі, це той самий момент, коли починається зрада. Зрада – це не коли переспав. Це вже закінчення, друзі, це вже прояв. Зрада – це той момент, коли ти просто припинив в своїй голові, ти припинив цінувати так. Чому, друзі, це так? Я хочу сказати, насамперед, ми вже говорили про це багато, насамперед це тому, що наш Бог, він цінує заповітні відносини. Наш Бог, коли хтось каже отак, згода? Друзі, для нього згода – це згода. Він ніколи не зміниться. Він сказав в своєму слові, я ніколи тебе не покину, я ніколи тебе не полишу. Хто вірить, що так відбудеться? Амінь. Чому? Тому що Бог поклав на це своє ім'я. За цим стоїть його слово, його ім'я. Він сам стоїть. Тому, друзі, коли йде розмова про сім'ю, Бог, він каже, я ненавиджу розлучення. Я ненавиджу. Тому, друзі, я хотів би сьогодні, щоб ми для себе відкрили деякі важливі речі відносно сім'ї. Я хочу сьогодні затронути 4 важливі аспекти сім'ї, але я сьогодні підніму тільки два. І оці 2 аспекти я б хотів просто, щоб ви над ними порозмірковували трошки. Давайте відкриємо з вами таке місце із Біблії. Буття, 2 розділ, 22 вірш. Книга Буття, 2 розділ, 22 вірш. І так. Потім з ребра, що його взяв від чоловіка, утворив Господь Бог жінку і привів її до чоловіка. Ви знаєте, друзі, є проста, важлива, але дуже важлива теза. Послухайте зараз мене уважно. Перша річ. Лише автор ідеї сім'ї здатний зробити сім'ю благословенною. Послухайте, друзі, хто з вас хоче мати гарну сім'ю? Всі. Віка, Сергій, хочете мати гарну сім'ю? Друзі, ми всі хочемо, коли ми будуємо сім'ю, ми всі хочемо мати благословенну сім'ю. Але, друзі, хто з вас розуміє, що зробити щось правильним може лише той, хто знає, як воно було створено? Так чи ні? Наприклад, якщо у вас Samsung, телефон Samsung, і він зламався, щось в ньому працює не так, як має працювати. Скажіть, будь ласка, до якого сервісного центру ви маєте звертатись? А може Apple? А може к Сяомі підійде? А може, я не знаю, ще щось? Може в Моторолу ще знайти, якщо є такі центри? Nokia 3310, да? Друзі, ти звертаєшся до того, хто виробив цей вироб, так чи ні? Скажіть, будь ласка, що ми бачимо в цьому вірші? Хто є автором, хто є ідеологом, хто є творцем сім'ї? Що ми бачимо в цьому вірші? Бог. Друзі, я хочу вам сказати, я хочу наголосити ще раз, якщо ти дійсно хочеш бачити свою сім'ю благословенною та щасливою, це можливо тільки за участю того, хто є автором, творцом, ідеологом і розробником цього поняття як сім'я, цього інституту такого як сім'я. Знаєте, хтось колись сказав, я не знаю точно чиї ці слова, хтось сказав, що кожна родина, вона щаслива по-своєму. Але всі, абсолютно всі родини, вони нещасливі однаково. Ще раз, друзі, кожна родина, вона щаслива по-своєму. Але всі родини нещасні абсолютно однаково. Скажіть, будь ласка, розлучення, при розлученні кому болить? Всім. Чоловікові болить? Болить. Дружині болить? Болить. Дітям болить? Болить. Родичам болить? Болить. Друзі, я вам хочу сказати, відкрити, можливо, хтось з вас не знає цього, або хтось не здогадується. Так само болить людям в Україні, так само болить людям в Африці, так само болить людям в Америці. І навіть, якщо, окрім пінгвінів, в Антарктиді є ще хтось, і вони проходять цю біль, там також само болить людям. Люди, ще раз хочу сказати, брати та сестри, щасливі всі по-своєму, але нещасні всі однаково. Чому так відбувається? Давайте я вам спробую пояснити. Чому щасливі всі по-різному? Наприклад, в мене є якесь хобі. У пастора Івана є якесь хобі, у Юлії Василівни є якесь хобі, у Саші є якесь хобі. В кожного з нас може бути якесь своє шлях до задоволення, шлях, від якого ми отримуємо задоволення, радість, щастя і так далі, і так далі. І кожна родина, вона вибудовує свій інститут, я так назву так, це інститут щастя. Інститут, який робить цю родину щасливою. Нам здається, що ми всі абсолютно знаємо, що потрібно нашій родині для того, щоб вона була щасливою. В мене тоді просте, дуже і слушне запитання, на мій погляд. Скажіть, будь ласка, якщо всі ми знаємо, як зробити себе та свою родину щасливою, чому в Україні на минулий рік, друзі, на превеликий жаль, 8 з 10 пар розлучаються? Якщо вони всі знають, як зробити себе щасливими. Сказати вам страшну тезу? Я вам зараз скажу. Тому що, друзі, наші з вами уявлення про те, як зробити себе щасливими, вони є ніщо. Ми не знаємо, ми лише можемо собі вигадувати, ми лише вигадуємо те, що нам, як нам здається, зробить нас щасливими. Ми кажемо, якщо я буду подорожувати, то я точно буду щасливим. Друзі, ви навіть не уявляєте, що таке подорожувати. Ви навіть собі не уявляєте. Хто з вас подорожував десь там, далекі відстані? Є такі люди, хто подорожував далеко? Скажіть, будь ласка, як часто губляться валізи, багаж? Я вам хочу сказати, 2 або 3 з 5 разів. Превеликий жаль, так відбувається. Ти приїжджаєш в іншу країну і в тебе нічого немає. Взагалі нічого немає. Я пам'ятаю, одного разу я подорожував з Африки в Україну. І я таки, знаєте, ще трохи такий, не трошки розумний був в той час. Я склав до себе в валізу банани, там, знаєте, такі класні банани, ананас, кокоси, там, папаю, там, маракую. Я все це склав до себе в валізу, багаж, і його загубили. Це було в далекому десь 2010 рік. І ми з дружиною, я приїхав, якраз ми так спланували, що я приїжджаю, і наступного дня ми їдемо, ще тоді Крим був наш і буде наш. І ми поїхали в Крим, в Ялту. Ну і я дзвоню до компанії, а де мій багаж? Вони кажуть, ми привеземо сьогодні. Я так думаю, до від'їзду ще візьмемо, в дорозі поїмо там всіх цих тропічних фруктів і так далі. Окей. Настає день від'їзду, немає багажу, я дзвоню, вони кажуть, завтра привеземо. Я кажу, але я в Ялту їду. Вони кажуть, взагалі ні про що не турбуйтеся, ми привеземо в Ялту. Окей? Я приїхав туди, дзвоню, де мій багаж? А ми ще не знаємо. Я кажу, так ви ж сказали, що завтра буде. Вибачте, знов загубили. Я знову дзвоню, знову. В общем, взагалі-то десь на четвертий, п'ятий, не пам'ятаю, або шостий день прийшов той багаж. Я одразу зрозумів, що щось не так. Знаєте як? Коли вийшов кур'єр отак от з машини, я одразу зрозумів, що щось не те. Потім він дістає отак от, дивіться, отак мою валізу, віддає і швиденько сідає в машину. І тут я теж точно зрозумів, що щось взагалі не так. Бо я беру цю валізу, а вона смердить. Вона не воняє, вона смердить. Я відкриваю цю валізу, а там гриби. Гриби на моєму одному костюмі, гриби на іншому костюмі, гриби на сорочках, гриби на галстуках, гриби на туфлях, гриби всюди. І отака, знаєте, жижа в перемішку з моїми речами. Ну, я тепер розумію, я тільки вручну кладь з собою беру. Але, друзі, до чого я веду? Розумієте? Нам всім здається, що оце мене зробить щасливим. Але, друзі, тільки Бог знає, як зробити щасливим. Чому? Тому що Він є автор і ідеолог сім'ї. Ви розумієте про це? Він, і тільки Він знає. Нам завжди здається, ми зараз... Знаєте, є люди такі, я ж як християнин, як пастор, як викладач в школі, там, анатомія шлюбу, я завжди кажу, навіщо вам жити разом? Ми собі так уявляємо, що ми трохи поживемо разом, ми притремось, ми пізнаємо один одного, потім ми те, і те, і те. Я кажу, слухайте, як священник я не погоджуюсь з вами, тому ми вас благословляти не будемо. Хто не знає, в нашій сім'ї люди, які просто намагаються жити в цивільному шлюбі, вибачайте, ми не благословляємо. Тому що не можна благословляти те, що Бог давно прокляв. Вибачайте. Чому я так впевнений в цьому? Тому що він є автор брака. І він сказав, що він ненавидить блуд. Хтось хоче сказати на це амінь? Бог не благословляє блуд. Тому і ми не робимо цього. Але, друзі, потім вони приходять і кажуть, пастор, в нас проблеми. В нас великі проблеми. Чому? Ви знаєте, ми оте і те, оте і те. Я кажу, слухай, а вам не видається, що звідти все почалося? Да ні, в нас все було нормально. Лише зараз щось не так пішло. Щось нас хтось, зурочив, зглазив. Нас хтось поробив, зурочив нам хтось. Ні, кажу, ні, ви самі себе це зробили. Коли ви пішли проти того, хто створив сім'ю і хто сказав, що так не можна робити. Ви розумієте, друзі? Тому ще раз хочу сказати, друзі, як насправді збудувати Божу благословенну сім'ю? Насамперед, перше, треба, лише автор ідеї сім'ї здатний зробити сім'ю благословенною. Обирайте Бога. Завжди обирайте Божі принципи сім'ї. Хтось скаже, от, наприклад, ми сьогодні сказали, Сергій та Віка, вибачте, вони будуть десь біля року, вони будуть в помолці, вони будуть триматися за руки, так, спілкуватися, але вони не будуть спати разом, друзі. Я не збираюся це контролювати, ані я, ані пастор Іван, ніхто. Ми не будемо це контролювати, це їх відповідальність. Знаєте чому? Тому що це їхні уявлення, це їхні особисті відносини з Богом, тому що вони хочуть і прагнуть зробити свою сім'ю щасливою. Наприклад, хтось скаже, а до чого тут все? Давайте я вам простий приклад наведу, дуже простий приклад. Наприклад, скажіть, будь ласка, ми всі ж дорослі, немає дітей, слава Богу, то. Скажіть, будь ласка, в сім'ї, коли посварились чоловік з жінкою, скажіть, дружина може виконувати подружній обов'язок одразу після сварки? Емоціонально, психологічно, фізіологічно, вона не здатна на це. до тих пір, поки вона абсолютно не примириться з собою, не заспокоїться і так далі, тому подібне. Скажіть, будь ласка, чоловіки, а у нас як? Без питань. Хоч наступної секунди. А тепер дивіться уважно. Якщо хлопець починає жити з дівчиною до того, як вони оголосять офіційний шлюб. Скажіть, будь ласка, дівчина, вона вже заспокоєна, вона вже розуміє, що все, в нас сім'я. Ні, бо ще вона цього не знає. Вона ще тільки прагне до цього. Тому вона намагається, слухайте, задовольнити хлопця в будь-якому випадку. І вона привчає себе таким чином, приблизно. Окей, ми посварилися, щоб зараз все владнати, я дам йому таку можливість. І хлопець такий, єс, ми миримось, в нас примирення це... Ей, скажіть, будь ласка, чи так буде в шлюбі? Ні. Що будуть відчувати обидва в шлюбі? Вона буде відчувати образу, він буде відчувати, що його зрадили. Що вони побудують, скажіть? Вони не можуть побудувати. Знаєте чому? Тому що з самого початку вони просто перешагнули через Божі принципи. Вони сказали, а нам все одно, нас абсолютно це не цікавить. Слухайте, так не робіть ніколи. І є, до речі, я вам хочу сказати, друзі, якщо ви хочете дізнатися, є 24 причини, чому Бог проти. Фізіологічні, не просто якісь там надумані. 24 психофізіологічні причини, чому Бог проти цивільного шлюбу. Чому він не може це благословити? Чому це завжди призводить до проблем? 24 причини різні, не будемо сьогодні про це говорити. Якщо хочете дізнатись, приходьте на школу, до речі, в цьому році, цієї осені ми будемо тут же відкривати школу підготовки, ну, для тих, хто не одружений, для сімейних пар, для тих, хто, до речі, розлучений також. Так от, друзі, в цілому ми розуміємо, що може принести щастя в сім'ю, але це наше особисте усвідомлення. Тому перший принцип, якщо ви дійсно хочете побудувати благословенну сім'ю Божу, друзі, оберіть Бога і Його принципи. Його принципи. І якими б вони не здавалися вам там старомодними чи ще щось, це неважливо, бо ці принципи, вони такі. Він збудував цю сім'ю, він знає, як її чинити, він знає, як вона має працювати. Це я вам говорю зараз, друзі, не просто так собі щось надумав. Ми 24 роки з дружиною щасливі у шлюбі. Ми 5 років дружили разом до того. І я вам хочу сказати, перший раз, коли я взяв її за руку, це було, до речі, на нашій помолці. Так само я взяв її перший раз за руку. Перший раз я її обійняв, знаєте, от, ну, дійсно обійняв, от в першу шлюбну ніч це було. І я хочу сказати, 24 роки Господь ніколи нас не залишає. Так, чи бувають у нас отакі, знаєте, злети вверх? Так. Чи бувають у нас долини? І буває таке. Але і там з нами завжди є Господь. І я точно знаю, що я не соромлюсь звертатися до Нього, бо я знаю, що я не переступав Його принципи. Скажіть, будь ласка, чи це не є благословенно? Алілуя! І є другий дуже важливий принцип. Я ще раз кажу, я опускаю два наступних. Наступної суботи ми про них поговоримо. Вибачте, ну просто пройдемо мимо. Так от, друзі, є... Другий принцип, я його другим поставлю, він третій в мене шов, але другий. Розуміння багатовекторності Божого сімейного життя. Це дуже важливо, щоб ми це зрозуміли, бо в нас з цим є величезна проблема. Ще раз, це третій принцип розуміння багатовекторності Божого сімейного життя. Що таке вектор? Хтось знайомий з математикою, ви знаєте, що вектор – це ось точка, в якій ти знаходишся зараз, і це напрямок, в якому ти маєш йти. З цієї точки. З цієї точки я йду туди. Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, я хочу вийти з цієї будівлі, і я з цієї точки піду туди, я можу вийти? Можу. Якщо я піду сюди, я можу вийти? Можу. А якщо я піду сюди, я не вийду. Друзі, зрозумійте, багато з нас, ми звикли жити, я так його назвав, одновекторний світ. Тобто для нас все або отак, або отак. Давайте візьмемо Слово Боже. Колосянам 3 розділ, 18-19 вірші. Колосянам 3, 18-19. Давайте подивимося, що тут написано. Жінки, коріться чоловікам своїм, як і слід послідовникам Господнім. Брати, скажіть амінь. Брати, скажіть амінь. Ну щось ви якось... Ну я ж для вас прочитав. Ще раз. Чоловіки, ви давайте 18-й, будь ласка. Ще раз, дайте я ще раз прочитаю. Дружина прийшла. Да 18-й, кажу вам, не 19-й. Так, Лена, що таке? Не підігравай за свою команду. 18-й вірш, будь ласка. Я наполягаю. Жінки, коріться чоловікам своїм, як і слід послідовникам Господнім. Друзі, а ну-ка скажіть мені, будь ласка, тільки чесно, відверто. Чоловіки, хто з вас після цього вірша зупиняється? Ну все, а так це ж система. Все! Що потрібно, щоб сім'я була щасливою? Бачите, як ми всі погодились, друзі, да? Дивіться, ось що таке одновекторний світ, розумієте? Один вектор. Я чоловік, ти дружина, ти, згідно Слова Божого, маєш що робити? Тоді наша сім'я буде... Люблю Слово Боже. Люблю Слово Боже. Знаете, шутка юмора, давайте расслаблю немножко. Спрашивает один муж у другого, говорит, слушай, говорит, а что ты вдруг так, говорит, такой счастливый, все нормально? Он говорит, слушай, говорит, вчера у жены на тумбочке увидел книжку, называется «Яды в пищу». Говорит, сразу успокоился. Друзі, послухайте, оце одновекторний світ, в якому ми живемо. В ньому, наприклад, для багатьох чоловіків достатньо цього. Вони вважають, що в принципі, якщо це буде, якщо жінка коритиметься чоловікові, все, абсолютно все. Так, я розумію, що в нас є інші бачення, але, друзі, в реальності так. Насамперед, давайте прочитаємо тепер 19-й вірш. Що говорить нам 19-й вірш? Чоловіки, любіть своїх жінок і не будьте з ними суворі. Сестри, скажіть амінь. Сестри, скажіть амінь. Амінь. О, бачите, як класно. Тобто ми любимо, коли вони коряться. Ось, бачите, як це працює в деяких чоловіків. Ми любимо, коли вони коряться. Ні, друзі, так воно не працює, вибачайте. Я вам зараз ще один наведу приклад, ви потім взагалі трохи, вас підкине на стільці, можливо, навіть. Послухайте, так все. Дякую, що у вас є ваша проповідь. Залучіть мене до неї. І так, друзі, в концепції людей оце місце з Біблії виглядає приблизно так. Чоловік мислить так. Чоловік – єдина непохитна голова в родині. Тільки чоловік, він найголовніший. Як мислять жінки в цьому? Він мене має любити. Послухайте, жінка із радістю приймає чоловіка як голову родини. Знаєте коли? Коли вона відчуває, що її люблять. А без цього, так говорить Слово Боже, ти маєш коритись. Вибачайте, воно так не працює. Чому? Тому що, дивіться, Бог створив два вектори. І вони трошки, іноді протилежні. І знаєте, де відбувається сім'я? Там, де вони перетинаються. Жінці легко коритися чоловікові, якщо вона відчуває, що любить. А чоловікові, як сказав пастор Іван, легко любити, якщо він відчуває, що вона... А хто має почати? Тому, знаєте, що він створив? Послухайте уважно. Бог створив багатовекторний світ. Ми хочемо мати його як одновекторний. Тобто, дивіться, я роблю щось і має бути добре. Ні, так не буває. Слухайте, ти маєш робити щось, потім ти маєш зробити щось ще, потім ти маєш щось ще зробити, і ще. І при цьому ти маєш враховувати думки, знаєте, скількох членів родини, наприклад? Всіх. Всіх. І ось за це, до речі, відповідальний чоловік. За те, щоб поговорити і максимально задовольнити потреби всіх членів родини. Хтось каже, а навіщо дітей слухати? Якщо ви хочете, щоб колись ваші діти слухали вас, то треба привчити змалку слухати і чути своїх дітей. Як в нас, хто пам'ятає це виховання? Сиді, якщо треба, ми тебе спитаємо. Так в нас відносили завжди до дітей? А чому ви тепер дивуєтесь, що ваші діти не хочуть слухати вас? Тому що ми, ще раз кажу, ми звикли вважати, що світ одновекторний. Ми хочемо будувати благословенну сім'ю, в якій я і лише я є правий. Скажіть, будь ласка, чи це можливо? Неможливо. І ми всі це розуміємо. Але в реаліях життя, друзі, ми робимо іншим чином. Чоловіки завжди... Знаєте, коли приходять до нас на консультацію чоловік з дружиною, завжди чоловік, в його претензія яка? Вона мене... не поважає. В неї, знаєте, яка претензія? Він мене. Всі знають, всі розуміють, всі усвідомлюють. Чому так, друзі? Тому що чоловік хоче, щоб було так, як бачить в Біблії він, А жінка очікує, що він буде робити так, як бачиться в Біблії вона. І кожен з них стоїть на своєму. А так неможливо побудувати сім'ю. Друзі, ще раз, я хочу, щоб ми змінили нашу думку. Нам треба почати мислити багатовекторно. Давайте я відкрию вам одне місце з Біблії, яке нам в цьому може допомогти. Давайте відкриємо зараз, друзі. Вибачайте, тут одне місце хочу знайти зараз. Ладно. Так, не будемо, ладно, цього відкривати. Наприклад, давайте я вас привчу, яким чином це робить Господь. Давайте відкриємо Буття, 1 розділ, 26 вірш. Бог створює землю. Давайте прочитаємо, що тут написано в цьому слові. І сказав Бог. Хто сказав ці слова? А далі читайте, яке слово йде після двокрапки. Створімо. До кого Бог звертається в цьому? Чому він пише не створю, а саме створімо? З ким? Отець з Сином і з Духом Святим. Ви ж знаєте, що Трійця Божа, вона є єдиною. Хтось хоче сказати на це амінь? Друзі, Бог ніколи не робить нічого поза Трійцею. І знаєте, яким чином в цій Трійці, друзі, все відбувається єдино? Тоді, коли Біблія говорить нам, шануйте один одного вищим за себе. Тобто Отець шанує Сина і Духа Святого вищим за себе. Син шанує Отця і Духа Святого вищим за себе. Дух Святий шанує. Скажіть, будь ласка, чи є в нас таке ставлення в суспільстві? А в нас такого ставлення немає. Ми всі це розуміємо, друзі, що це не так. Але треба щось зробити. З кого треба почати? Давайте почнемо з поліції, правда? З кого треба почати? А давайте почнемо з іншої сім'ї, давайте над ними будемо експериментувати. Ні, треба почати з себе, треба почати з своєї сім'ї. Яким чином, друзі, Біблія говорить нам, що кожен має приймати іншу людину вищою за себе. Ось в цьому і полягає ця таємниця або секрет многовекторності, друзі, Божої. Тобто Бог, Отець, він ніколи не сприймав Сина, як, знаєте, як синочка. Він ніколи його так не сприймав. Він дуже серйозно ставився і відносився до свого Сина. Ісус ніколи не сприймав несерйозно Духа Святого. Хочете, я вам доведу це? Хто пам'ятає, скажіть, будь ласка, з яких слів починається наступний розділ Євангелія від Луки, 4 розділ? З яких слів починається після того, як Ісус Христос хрестився? І повів його Дух Святий, він був поведений Духом Святим в пустелю. Що означає був поведений Духом Святим? Тобто Ісус підкорився тому, куди повів його Дух Святий. Чому Ісус не сказав, зараз я на землі головний, зараз я тут Син Божий, зараз всі мають слухатись мене. Скажіть, будь ласка, кого Отець послав на землю служити? Сина чи Духа Святого? Сина. Хто помер за людей, Син чи Дух Святий? Син. Але чому Син сприймав серйозно слова Духа Святого? Тому що в них це є. Друзі, вони є многовекторні, вони сприймають не лише себе, і свої власні уявлення про все. Ви знаєте, звідки починаються проблеми в українських родинах? Слухайте уважно. Коли чоловік щось вважає за вірне, він каже, що так має бути. Чому? Тому що він чоловік. А якщо він ще віруючий, то він вам доведе отой Колосянам 3 розділ, 18 вірш. Жінка має коритися своєму чоловіку. Справжня українська жінка читає 19 вірш. І відповідає йому згідно 19-го віршу. Знаєте, як вона відповідає? Вона тихенько дулю в кармані тримає. І каже, звичайно, ти головний. Як скажеш, так і зробиш. Друзі, так не працює. Якщо ти дійсно хочеш, щоб твоя дружина слухалась тебе, то ти маєш бути, вибачте, зараз, чоловіки, слухайте уважно, нижчим за неї. А ви, жінки, хочете, якщо щоб він любив вас, то ви маєте теж привчитися. Ой, мій чоловік голова, я лише шия, куди я поверну, туди він буде дивитися. Знаєте, скільки сімей зруйнували таким чином жінки? Мільйони сімей зруйновані. Друзі, я вам хочу сказати, 8 з 10 розлучень зараз у нас на рік. 8 з 10 сімей розлучаються. 4 з них розлучають чоловіки, 4 жінки. І це проблема. Ми хочемо цю проблему вирішити. Яким чином, друзі? Ми маємо привчити себе. Послухайте уважно. Будьте здорові. Послухайте уважно. не має бути останнє слово за чоловіком. Не має. І за жінкою також воно не має бути. Знаєте, за ким воно має бути? За миром Божим. За злагодою. Скажіть, будь ласка, коли рішення прийнято в злагоді, чи це рішення буде вірним? Чи воно враховує інтереси всіх людей? А що треба для того, щоб рішення було в злагоді прийняте? Для того треба комусь вкоритися, а комусь теж вкоритися, щоб любити. Друзі, ми маємо відноситись один до одного, шануваючи, підносячи один одного вищим за себе. Ви знаєте, я вам хочу сказати, друзі, от повірте мені, я майже 11 років, ну, давайте так, 7 років я перебував в чоловічому колективі. Спочатку це було там військове училище, потім ще військове училище 5 років. 7 років, колектив 120 людей. Ви знаєте, друзі, якщо ти там намагаєшся бути альфою, я хочу сказати, одного дня ти станеш омегою. І якщо вдень ти альфа, то вночі хтось тобі влаштує омегу. Причому іноді омега, ви знаєте, ну, друзі, ну так воно влаштовується. Тобто ти не можеш сказати, ви всі ніхто. Вони скажуть, так, так, вдень, а вночі вони тобі пояснять, хто ти і де ти. Знаєте, що ти маєш робити, щоб виживати в цьому колективі? Ти маєш будувати відносини. Ти маєш привчитись будувати відносини. І всі ці відносини, якщо ти дійсно хочеш, щоб вони були благословенними, ти маєш будувати з принципу того, що ти нижчий, хтось вищий. Хтось каже, о, так ці люди тоді вони будуть на мені на шиї їздити. Послухайте, якщо ви розумні, то слухайте уважно. Беруть в роботу лише тих, на чиї шиї можна їздити. І знаєте, кого Бог благословляє і піднімає? Не ледачих, а тих, хто здатний до цього. Друзі, Бог ніколи, ще ніколи, Він не залишив людину, яка прийняла рішення, щоб на ній всі їздили. Ви знаєте, чого всі багато віруючих? Я не хочу, щоб на мені всі їздили. А я хочу, чесно кажу вам. А я хочу. Я до цього готовий. Знаєте чому? Тому що Бог благословляє тих, на кому їздять всі. І якщо люди не вважають за потрібне це робити, Бог вважає за потрібне це робити. Тому, друзі, коли ви стаєте наступного разу, станете в позу, ви скажете, я чо, лох? Краще бути таким. Уж повірте мені, краще бути таким. Бо Бог, Він по-іншому трохи оцінює, друзі. Він не оцінює твою поставу, Він не оцінює твій авторитет. Знаєте, що Він оцінює? Наскільки ти здатний слухатись Його слова. Давайте я вам наведу один простий приклад. Як це працює в житті? Хто хоче з вас мати гарні відносини зі своїми дітьми? Є такі люди чи ні? Давайте прочитаємо. Колосянам, 3 розділ, 20 вірш, 21. Трохи далі, наступні два вірші. Давайте читати, що там написано. Діти, будьте у всьому слухняні батькам своїм, бо це до вподоби Господу. Батьки, скажіть амінь. Це вам так здається. Послухайте, ми хочемо, щоб так було. Хто, звертаючись до своїх маленьких дітей, каже, ти будеш робити так. Хто так каже, скажіть? У вас проблема. Бо знаєте, що одного дня ви почуєте? А я не хочу так робити. І вас здивує ця відповідь. Вона певним чином вас здивує. Чому? Тому що ви одновекторно відносились до ваших дітей. Бог так не вчить. Давайте прочитаємо 21-й вірш. Що там написано? Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб вони не впали у відчай та не перестали вас слухати. А ви знаєте, чому діти не слухаються батьків? Тому що ви не привчили себе до того, що ви можете і дратувати інколи. Я ж мати. Як я можу дратувати? В принципі, я мати, і цим все сказано. Я все для тебе, я твій всесвіт тепер. Вибачайте, воно так не працює. Якщо ти хочеш, щоб тебе слухали, ти маєш бути нижчим, а інших сприймати вищими за себе. Це що, я буду сприймати свою дитину вищою за себе? Я же мать. Так не працює, друзі. Це теж багатовекторне. Вибачте, але відносини – це шлях з двостороннім рухом. Знаєте, як ви дратуєте своїх дітей? Коли вам завжди здається, що ваш майже 30-річний син, він ще нічого не розуміє. Вибачте, але це ви нічого вже не розумієте. Якщо ви дійсно хочете побудувати відносини, справжні відносини з дітьми, привчіть себе з першого року вашого життя, життя дитини, питати, що ти хочеш. Це не обов'язково, що ви маєте дослухатись до цього, але ви маєте принаймні слухати це. Ну, почуйте мене зараз, друзі. Багато сімейних проблем вирішилось би, якби батьки вчасно зрозуміли, що їхня дитина також що? Ну, зростає! Послухайте, чоловіки, в мене питання. Скажіть, будь ласка, ну, вибачте зараз, що дійсно, я не знаю, ладно, скажу. В нас Артурчик якось, я пам'ятаю, в дитячому садочку, пам'ятаєш, що він сказав про дівчат? В школі можна сказати, чи не треба? Ну, він хлопець, давайте чесно. Він сказав, мама, я не хочу спілкуватися з дівчатами. Одружуватись ніколи. Дівчата, вони тупенькі. Ну, це його сприйняття. Йому 6 років, він має на це право. Давайте будемо чесні. Він має на це право, бо він так поки що бачить цей світ. Але слухайте, друзі, одна річ, коли йому 6 років, він так говорить. Інша річ, слухайте, коли чоловікові 40, а він вважає свою дружину тупою. Вона не розуміє, права від ліва не може відрізнити. А ти не можеш відрізнити соль від сахару. Шкарпетки знайти сам не можеш. Де мої шкарпетки? Ти теж тупенький. Якщо ти хочеш, щоб твоя дружина не була тупенькою, то ти сприймай її як не тупеньку. А якщо ти говориш, що вона тупенька, вибачте, то цю тупеньку хтось обрав. Ще тупіший, вибачайте. Обрав тупеньку. Тому, друзі, якщо ти дійсно хочеш сприймати, щоб побудувались благословенні відносини, ще раз, як ти маєш відноситись до всіх людей? Скажіть, будь ласка, приймаючи їх, ставлячи їх вищими, послухайте уважно, скажіть, вищими. Вищими за себе. Вищими за себе, друзі. Вищими за себе. Ви знаєте, я вам таке свідоцтво маленьке. В участі в цій будівлі нам дуже допомагали фінансово допомагали багато людей. І багато друзів моїх, в мене багато друзів по всьому світові. І слава Богу, ви розумієте, що, друзі, це ж не безкоштовно. І слава Богу, ми змогли побудувати це. Але знаєте, що мені завжди допомагало, допомагає, і я вірю, що буде допомагати? Знаєте що? Мені зараз 48 років. Я прийняв Христа, коли мені було 19. Багатьом з цих пасторів, друзів моїх, їм було там 25, можливо, 27. Я завжди до них відносився із шаною, тому що я прийшов тільки до Бога, я завжди так, я дивився, думаю, Боже мій, які вони розумні і так далі. Але вік йде, зараз мені 48. Знаєте, що не змінилося в моєму відношенні до моїх друзів? Шана. Я завжди шаную. Я завжди вітаю з днями народження. Я завжди спілкуюся з ними. Я завжди дякую їм просто за те, що вони є. Якщо я приїжджаю кудись, і та людина, наприклад, я приїжджав там у Польщу, і мене запросив інша церква, я дзвоню до свого друга і кажу, слухай, я тут, я буду радий з тобою зустрітися, я для тебе привіз цукерки. Завжди. В нас окрема валіза, коли ми їдемо кудись, це окрема валіза сувенірів для моїх друзів. Завжди, друзі, завжди. Я так відношусь до них. І навіть деякі з них, які молодші за мене. Наприклад, хто пам'ятає, Ілля, пастор з Миколаєва? Він 2 рази молодший за мене. Але я завжди шаную, коли щось там в Миколаєві бахає, я йому завжди пишу, пастор Ілля, як ви? Чи все у вас добре? Ми молимося за вас, благословляємо вас. Хто сьогодні, вибачте, ходив, ну, вибачайте, в туалет вже ходив? Друзі, оці унітази нам благословила церква в Миколаєві. Руки хто мив сьогодні? Ці рукомийники благословила нас церква в Миколаєві. Знаєте, що їх благословила? Він дзвонить мені, я знаю, що ви будуєтесь. Він каже, ми ще не будуємось, а ви будуєтесь. Я хочу вам це віддати. Друзі, ви ніколи не програєте в цьому житті, якщо ви сприймаєте всіх людей вищими за себе. Всіх, абсолютно всіх. Завжди дослухайте, завжди кажіть. Якщо ви в чомусь переконані, краще скажіть, я вибачаюсь. Знаєш, мені так здається. Давай спробуємо так. Ніколи не казати. Ніколи не відрізайте. Завжди, завжди ставте себе нижчим за цих людей. І ви знаєте, що зробить Бог, скажіть, будь ласка? Він бере тих, хто здає знизу самого, і куди їх піднімає? Наверх. І це робить він, а не ти. Я не пам'ятаю, як цей псалом, номер цього псалму. Пам'ятаєте, там Давид пише, «Благословен Господь, который подчиняет мне народ мой». Благословен Господь, который подчиняет мне народ мой. Друзі, Бог здатний давати авторитет там, де немає взагалі авторитету. Бог піднімає, але для цього, що сказав Христос? Якщо ти хочеш бути першим, якщо ти хочеш бути вищим, стань нижче. Якщо ти хочеш бути першим, стань останнім. Чиї ці слова? Скажіть, будь ласка. Чому ми їх не чуємо? Скажіть, будь ласка, в сім'ї хто головний? Кожен має сприймати один одного вищим за себе. І тоді ніколи, послухайте, ніколи в нас не буде оцих сварок. Я голова, ти шия, я голова. Не буде цього, друзі, не буде. Бо ми сприйматимемо серйозно. Ви знаєте, я от помітив, ми з моєю дружиною, я помітив багато речей. От чесно, багато речей в житті. Бог збавив мене від якихось проблем, тому що одного разу моя дружина сказала: Андрій, щось там не так. Скажіть, будь ласка, чи міг я в цей момент сказати: та, коротше, тихаша. Чи міг я сказати? Міг. Я ж чоловік. Чи маю я коритись дружині? Ні. Але знаєте, коли ти дослухаєшся до неї, ти кажеш: окей. Потім проходить час, ти такий: цікаво. І знаєте що? Не треба просто сказати цікаво, треба підійти і сказати: слухай, я дякую тобі. Таким чином, друзі, ви піднімаєте авторитет один одного. І таким чином ваша сім'я, вона стає благословеною. Скажіть, будь ласка, як побудувати правильні відносини з дітьми? Слухайте їх. Чуйте їх. Шануйте їх. Поважайте їх. Бо поки їм до 10, вони ще будуть вас слухати. І це дуже-дуже в лапках. А після 12 вони скажуть: вибачай. Отак. Друзі, це лише два пункти. Я б дуже хотів, щоб ми з вами послухали, почули їх сьогодні. Я хочу вірити, що ми їх почуємо. Амінь. І нехай це приміщення, нова будівля допоможе нам мати серце відкритим і вуха чуючими. Амінь. Давайте зараз ми помолимось. Наступної суботи ми поговоримо більше про це. І давайте зараз помолимось. Дорогоцінний Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе, ми благословляємо Тебе, Боже, і ми дійсно хочемо побудувати, Господи, щасливу Твою родину, Твою щасливу родину. Ми просимо Тебе, Господь, щоб була Твоя ласка, Твоє благословіння на те, щоб ми дійсно не просто слухали ці слова, а почули їх. Дійсно почули ці слова. Господи, щоб ми усвідомили, щоб ми розуміли, що Ти є автор браку, що Ти є автор сім'ї, родини, Ти знаєш, як її будувати, Ти знаєш, як збудувати дійсно класний шлюб. Господи, також навчи нас сьогодні приймати один одного, сприймати один одного вищим за себе. Ми дякуємо Тобі за це, славимо і благословляємо Твоє ім'я. Тобі велич, Тобі шана, Тобі дяка і Тобі все прославлення. Отець, Син і Дух Святий. І вся церква скаже: амінь. Амінь.